І поки ми готуємося до першої сесії цього дня про культурну дипломатію, поспілкуємося із тими, хто нею займається, ну, по суті, інституційно, відповідно до свого статуту. Це Український інститут, і ми перебуваємо в їхній експозиції. Ми з вами вже попередньо говорили про виставки, які популяризують українське мистецтво в цьому світі. А зараз ми маємо такий от інтерактивний стенд. Давайте покажемо нашим глядачам. Так, ну, це проекти, які ми створили впродовж останнього року. Звичайно, що ковід вніс свої корективи в культурну дипломатію, і сьогодні ми змушені і неодмінно опановуємо онлайн і віртуальну реальність. І за останній рік ми зробили низку проєктів, які розповідають про культуру України світові через інструменти онлайн і інтерактивні. І, зокрема, в нас є програма, яка називається Ukraine Everywhere, і ми в рамках цієї програми створили низку проєктів про історію українського мистецтва. От, наприклад, якраз до мене ближче підійдете, і ми зможемо глядачам нашим все показати. Так, наприклад, зараз ми з вами можемо пройти шлях українського мистецтва 20-го століття в грі The Fantastic Adventure of Ukrainian Art. А давайте спробуємо. Так, давайте. Ви можете обрати мову, так, починаємо гру. Наприклад, ми зможемо зараз зробити це українською. Та тут ви маєте вступний текст. Коли нове бажання художником, художниця хоче дізнатися, як створюється мистецтво. Ну, наприклад, так. Ні, у мене ніколи не було бажання. Ну, давайте. Ну, ми просто припустимо, починається гра. І тут вас попереджаю, що ви можете пограти в неї кілька разів, і щоразу обираючи інший, роблячи інший вимір, ви дізнаєтесь щось інше про історію українського мистецтва. Ага. Ну, попередження про те, що це не є всеохоплюючим довідником, це що якщо хтось із художників образиться, що ви про нього не згадали, так? Так, так. Звичайно, що це лише одна з версій історії українського мистецтва. Куди? Я знову поламав. Я там поламав на форумі про децентралізацію карту. Так, ну і вся історія українського мистецтва 20-го століття тут розділена на певні періоди, да, десятиліття чи там кілька десятиліть, про кожне з яких ви можете дізнатися більше, але ви також маєте відповісти на запитання. Наприклад, що ти намалюєш в період там з 20-х по 30-ті роки? Угу. Ну це точно, це до, скажімо так, періоду. До розстріляного відродження, це бойчукізм, так? Можна? Так, так, є так, ж там? Так, так. Ну, ось, наприклад, ви намалюєте прямокутник? Так. Чи корову? Не ставте мені зранку такі складні запитання. Ну, давайте корову намалюємо. Добре. Отже, ви художник бойчукіст, так? Бачите, власне, Михайло Бойчук. Хоч щось знаю. Бойчукіст. Та, і власне, тут ви можете дізнатися про те, ким був Михайло Бойчук, про його школу, і все більше і більше, більше інформації. Так, хто не знає, це ж от якраз той період розстріляного відродження, потім його, його учнів, всю групу, по суті, звинуватили буржуазному націоналізмі. О. Та, власне, якби і фінал вашої гри настав дуже швидко, тому що ви зробили неправильний вибір, треба було малювати прямокутники, та, а, тому що вас розстріляли, для вас гра закінчилася, але ви можете спробувати ще раз і... власне, вас розстріляли, як ви думаєте, куди ви потрапите? До пекла? Та ні. Чи до пекла потрапили, напевно, ті, хто це здійснювали. Так. НКВС. Так, щось у нас тут зависло. Техніка. Так. Рай завис. Рай пекло завис, пекло да. працює, а рай у вас завис. Добре. Так, да, власне, і ось, власне, рай створювали художники-соціалісти, які штучну, власне, таку створювали картинку будівничі, мрії на землі. Будівничі комунізму. Абсолютно так, вірно, так. Да. Передовики виробництва. Та, і ось ви можете дізнатися більше про, власне, той радянський рай, який створювався художниками-соціалістами. Угу. Так, і ось рухаємось далі. Ура, ви сталінську отримали премію. Сталінську премію. Да, у вас є дача, водій, довічна майстерня, квартира в престижному будинку. А після вашої смерті повісять на його фасаді меморіальну дошку і поховають на Байковому кладовищі. Угу. Да, ну і так далі ви можете рухатись крок за кроком, обираючи той чи інший підхід, та, роблячи той чи інший вибір, власне, в історії мистецтва українського. Угу. І таким чином... сцена прийом комсомолу.
Та, ну це класичний сюжет з життя пролетарів. І, власне, таким чином ви дізнаєтеся про всі перипетії мистецтва України радянського періоду, ну не лише радянського, власне, з 20-го року, 20-го століття по сьогоднішнього дня. До сьогоднішнього дня, так. Це один з проєктів. Інший проєкт, про який ми теж можемо розповісти, називається Lost Treasures, та це втрачені скарби, і він присвячений, власне, більш вузькій темі, але дуже цікаві, мало менш досліджені, це мистецтво шістдесятниць, власне, мисткинь, жінок. Uh-huh. Та? Тобто ми більше знаємо про художників, чоловіків цього періоду і менше про жінок. І, власне, цей проєкт присвячений саме їй. В нас є п'ять героїнь. Алла Горська, Любов Панченко, Людмила Самикіна, Галина Саврук та Галина Зубченко. І, власне, крім самого сайту, який розповідає про кожну цих мисткинь. Алла Горська і так далі. Да. Власне, тут є інформація про цих мисткинь англійською мовою, вся її біографія, каталог її творів. Дуже багато фотографій було зібрано, власне, для цього проєкту. Ми співпрацювали з музеєм шістдесятників в Києві і, власне, з родиною Алли Горської. Тут і фотоархів величезний є. Власне, ви можете дуже багато чого дізнатись саме тут. Сайт є також і українською мовою, але є також і імерсивна гра, тобто це інтерактивна гра, яка дозволяє вам також прожити досвід цієї мисткині. Ось перший розділ, присвячений її дитинству, ви бачите невеличкі такі вступні тексти, і заходите в її кімнату. І, власне, натискаючи на різні предмети, ви отримаєте різні повідомлення, наприклад, про те, яким було дитинство в Радянському Союзі, та, наприклад, про те, що було дуже мало іграшок. Ви поки грайтеся, а ми зараз підемо працювати на сцену форуму «Україна-30». Домовились. Дякую.